Вітаю в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Ольга Гвоздецька. Медична тема сьогодні в цій студії. Березень – це місяць боротьби з раком кишківнику. І навіть не стільки боротьби, скільки обізнаності про цю хворобу. Точніше сказати, про комплекс хвороб. Сьогодні у цій студії представники лікарі Дому Одрекс Павло Андрющенко, гастроентеролог, Світлана Стороженко, завідувачка відділенням клінічної онкології, клінічний онкохіміотерапевт, і Костянтин Науменко, керівник ендоскопічного напрямку «Ендоскопіст». Вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Костянтин цю тему порушив в одному з наших ефірів, який не був присвячений 40-річчі цій темі. Ми тоді говорили більш на легку тему, як пережити новорічні свята з найменшими проблемами для власного організму. Але, направду, тоді ми трішечки заторкнулися цієї теми, її варто продовжувати тепер, тим більше, що ми маємо привід. Костянтине, тож давайте почнемо, власне, із вас, як з ініціатора тематики. Ваша царина – це діагностика, так, власне? Лікування. Але все ж таки, якщо говорити про актуальність тематики, ми завжди посилаємося на статистику, зараз хочеться без цифр, наскільки, направду, розповсюджений такий тип раку? Насправді, рак кишківника, або, якщо казати медичним терміном, колоректальний рак, це дуже розповсюджений рак, і за статистикою він займає деякі роки по-різному друге або третє місце серед усіх форм раку. І у всьому в світі, і в Україні в тому числі. Тому рак кишківника, на жаль, це дуже актуальна тема. Дуже актуально, на жаль. Пані Світлано, діагностика найголовніше, про чому рані ми постійно говоримо, це і у контексті онкозахворювань. Зокрема, як проходить березень для вашого медзакладу? Чи, направду, ви орієнтуєте пацієнтів, якось особливо наголошуєте на проблематиці, радите додатково певні методи дослідження або аналізи? Ну, ми говоримо про діагностику перед раком, все ж таки, це має дуже велике значення. Якщо ми робимо превентивну колоноскопію і бачимо утворення ще доброякісні, то ми рекомендуємо їх видаляти і не допустити до раку. Ось, ну, така стоїть перед нами задача, щоб люди були обізнані, що можна не допустити до раку, якщо вчасно виконати колоноскопію. Тому, мабуть, березень – це такий заклик, робіть вчасно колоноскопію, а ось пояснити людям, кому саме потрібно робити колоноскопію, в якому віці, ну, це вже тут є індивідуальні особливості. І я це питання хочу, Павло, переадресувати. Кому треба робити? Ви в своїй сфері, коли до вас приходять пацієнти з власними проблемами, ви от можете одразу там зрозуміти, вам треба зробити, я вас направляю, а вас ні. Ну, я розумію, це вік, це, напевно, попередній анамнез. Як взагалі виглядає ця картинка для лікаря, який однозначно буде рекомендувати колоноскопію пацієнту? Дивіться, якщо коротко, робити треба всім. Комусь раніше, комусь пізніше. Якщо ми кажемо, незалежно від статі, тобто і жінкам, і чоловікам треба робити, зараз за останніми рекомендаціями радять першу скринінгову колоноскопію робити в 45 років, якщо ви знаходитесь в зоні середнього ризику. Тобто у нас є середній ризик і високий ризик. Що означає, що людина знаходиться в зоні високого ризику? Це означає, що вона має прямого родича з колоректальним раком. От. Так, в принципі, тоді треба зробити першу колоноскопію у 40 років або на 10 років раніше, ніж було знайдено у того родича, у кого був цей рак. Тобто 30 років – це вік, якщо є спадковий нюанс? Ну, дивіться, 40. 40 все ж таки. Але якщо, наприклад, у вашого родича, наприклад, батько або мати в 40 років знайшли такий рак, то вам вже можна йти і в 30. На 10 років раніше. Да.
Костянтине, із того, що я зрозуміла, готуючись до нашої тематики, от поліпи в кишківнику – це найголовніше, що має насторожити лікарів і самого пацієнта, якщо у нього їх виявлено. Тобто вони потенційно можуть бути, перетворюватися на онкопатологію, якщо правильно я формулюю, найпростішою мовою. А тут же ж виявляється, що поліпи не в 40 з'являються чітко, вони можуть з'явитися в будь-якому віці. То, можливо, діагностику варто проходити раніше, ну хоча б раз нам на 3 роки, на 4. Ну, дивіться, всі міжнародні рекомендації – це середньоматематичні дані. От є пацієнти, є індивідууми, у яких рак кишечнику з'являється і в ранішому віці. Але статистично починати робити колоноскопію треба або в 45 років для групи середнього ризику, або в 40 років для групи високого ризику. Це статистично доведено. І такий вік, він з'явився нещодавно. До 2019 року початок скринінгових колоноскопій був призначений з 50 років. Зараз 45. Я хвороба думаю, помолодшала? Молодша. І я думаю, що ще пройде там 3 або 5 років, і цей вік ще раз переглянуть, і він ще зменшиться. Через що молодша хвороба, пані Стон? Ну, є пояснення у медиків? Пояснення є. Це ті рекомендації, які нам дають по попередженню раку, от вони і приводять до виникнення раку. Це малорухливий спосіб життя, ми мало рухаємося, і ті люди, які менше рухаються, у них більший ризик. Це наше харчування, наші харчові поведінки. Також вживання алкоголю, куріння, ще які ризики можуть бути. Ожиріння? Ну, так, зайва вага. Це найголовніше. Найголовніше. Ну, дивіться, оці пункти – це загалом про здоровий спосіб життя або про його відсутність. І при будь-якій хворобі і її попередження всі лікарі кажуть одне і те саме. Всі називають одні ті самі пункти. Тут от конкретно в колоректальному раку. Тут є прям от особливості, відмінності від інших хвороб. Особливості немає. Є ще, що стосовно харчових звичок, це вживати менше червоного м'яса. Є такі рекомендації і є такі дослідження, що люди, які вживають багато червоного м'яса, у них теж збільшується ризик розвитку колоректального раку. Що стосується червоного м'яса, то останні рекомендації – це вживати приблизно 350-500 грам на тиждень вареного м'яса, тобто не сирового, коли ми його зважуємо, а саме вареного на тиждень. Тому що вважається, що у м'ясі є речовини, які важливі для організму, корисні, і людина має їх отримувати. І якщо оце м'ясо червоне, яке людина вживає, також має значення, з чим вона його вживає. Якщо вживає із зеленню, із салатами, то це знижує ризик всмоктування тих канцерогенних речовин, які є у м'ясі. Тобто вже ось кілограм таким... можна тиждень, якщо з зеленню їсти, так? Взагалі... Це якби загальні рекомендації стосовно харчування саме. І всі інші рекомендації також, як і для інших видів раку. Там все вже стандартно. Пане Костіне, ви хотіли щось додати? Взагалі є таке твердження, що співвідношення тваринної і рослинної їжі повинно бути приблизно 30 до 70. 30% тваринної їжі, 70% рослинної їжі. Тваринну їжу ми виключити з раціону не можемо, бо там є дуже багато речовин, які ніде не містяться, окрім як в тваринній їжі, але співвідношення повинно бути таке.
Угу. Пане Павле, до вас, як до спеціаліста, власне, ви б нам мали б розповідати про співвідношення тваринного і рослинного у стравах. Якщо говорити про м'ясо птиці, то я розумію, що його можна залишати в умовно в будь-якій кількості. Ми говоримо тільки про червоне м'ясо, яке може зумовити певні... Червоне м'ясо або перероблене м'ясо, тобто ковбаси, сосиски... копчене м'ясо, все оце таке. Їх теж можна 350 грамів на день? Це не більше 50 грам на день. Ну, тобто приблизно десь так і виходить, да. Тобто або 0, або 50 грамів на день. Да. Що ще? Дайте поради, будь ласка, як можна правильно харчуватися, щоб все ж таки упередити проблеми. Складно пояснити людині, яка точно впевнена, що вона не захворіє на цю патологію, так? Але все ж таки ми будемо закликати і навіть вмовляти, дослухатися. Я, наприклад, дуже сумніваюся, що людина може з'їсти 350 лише грамів червоного м'яса на тиждень. Якщо вона здорова, їй нічого не загрожує і спадкових моментів вона не має. Ну, дивіться, у нас є модифіковані ризики і немодифіковані. До немодифікованих ми відносимо саме цю генетику, яку ми не можемо змінити. Є ще модифіковані ризики, які ми можемо мінімізувати до наскільки можливо. Тобто вживати, це не означає, що людина обов'язково отримає рак, якщо вона буде вживати більше там м'яса, але вона має вживати менше червоного м'яса, менше переробленого м'яса, більше овочів і фруктів. Так, вона має уникати куріння, уникати вживання алкоголю, підтримувати нормальну вагу. І, в принципі, навіть при всьому цьому обов'язково робити всі ці скринінгові колоноскопії, тому що навіть якщо людина має ідеальний образ життя, це не виключає можливість. Отут найголовніше. Дивіться, дуже багато останнім часом випадків, коли людина, направду, жила дуже правильно. Як правило, це літні люди, вони правильно харчуються, вони багато ходять пішки, тому що вже там великі навантаження фізичні, спортивні, складні для них. Вони оточують себе позитивними емоціями, читають легкі, приємні книжки, дивляться класні фільми, а потім раптом за секунду виявляється, що у людини такий страшний діагноз, причому вже може бути на останній стадії. Чи часті такі випадки, коли хворіє людина, яка б не мала захворіти? Не те, щоб не мала, але ми рідко коли бачимо, що в людини раптово з'являється остання стадія. Зазвичай це у людей, які взагалі не чули, що таке профілактичні огляди. Тобто, якщо людина знає, що це таке, то в неї ризики мінімальні отримати це вже одразу на запущеній стадії. Угу. Пані Сандро, щодо поліпів, ще раз повернемося, бо найперше, що подумалось мені, якщо їх виявляють, то це однозначно порада на видалення? Стосовно поліпів, вам більше розповість Костянтин, які саме мають видалятися, які може спостерігати, але мають видалятися більше. Пане Костянтин, тоді до вас переадресовую питання. Поліпи в кишечнику повинні бути видалені всі. Тому що абсолютно всі поліпи перетворюються на рак. Одні перетворюються на рак швидше, одні рідше. Є поліпи, які при певному складі генетичному організму можуть перетворюватися в строк від року до трьох від моменту виявлення, виникнення. Є поліпи, які перетворюються в строк від 7 до 10 років. Є поліпи, які десятками років можуть зберігатися у вигляді там гіперпластичних поліпів, і пацієнт може не дожити до того моменту, як цей поліп перетвориться в рак. Але видаляти їх треба абсолютно всі. За дуже рідким виключенням, там є рекомендації, коли поліпи там в прямій кишці розміром менше 5 мм, якщо вони візуально відповідають там гіперпластичним поліпам, такі поліпи можна не видаляти. Можна їх там перенести на наступну колоноскопію, якщо вони збільшилися на наступній колоноскопії, то тоді спостерігати тоді вони видаляються. Да. Угу. От. І ще такий дуже важливий факт, який мало хто розуміє, що поліпи виростають в кишечнику протягом всього життя, абсолютно усіх. Тобто це не означає, що людина в 45 років перший раз прийшла на колоноскопію, відстрілялася, і все, до кінця життя їй більше не потрібно. Ні. Колоноскопії треба виконувати, робити регулярно, починаючи з 45 років або 40 років
для групи високого ризику. Регулярно, раз на? Все залежить від так званої ініціальної або першої, або попередньої колоноскопії. Якщо, наприклад, да, припустимо, такого пацієнта, який приходить 45 років, у нього ідеально очищений кишечник за там більше, ніж певна кількість балів за спеціальною шкалою. Огляд виконаний на апараті високороздільної здатності. Оглянути весь товстий кишечник від заднього проходу до початку і від початку до заднього проходу. Час огляду кишечника складає більш ніж 10 хвилин. Кваліфікація ендоскопіста дозволяє йому виконувати ці скринінгові колоноскопії. Якщо за дотримання всіх цих факторів пацієнту нічого не знаходять, повторну колоноскопію йому можна робити через 10 років. Якщо знаходять і видаляють, то наступна колоноскопія буде залежати від того, що йому видалили. Припустимо, ендоскопіст подивився і видалив там 3 поліпи, наприклад, 5 поліпів. Якщо всі ці поліпи є так званими гіперпластичними поліпами, тобто поліпами з найменшим ризиком перетворення в рак, повторну колоноскопію за одними рекомендаціями через 10 років виконується, за іншими через 5 років. Якщо серед них є хоч одна тубулярна аденома, тоді повторна колоноскопія виконується, знову ж таки, за одними рекомендаціями через 5 років, за іншими через 3. А якщо серед них є хоч одна зубчаста аденома, то тоді повторна колоноскопія виконується через рік. На наступний раз, коли пацієнт приходить, історія повторюється. Повинні бути дотримані всі фактори, подивитися повинен ендоскопіст весь товстий кишечник. Якщо нічого не знаходить, тоді через 10 років. Якщо щось знаходить, в залежності від того, що він знайшов, видав. Якщо людина не знає про свою спадковість, ну так буває, можливо, у когось з родичів була ця хвороба, але вона не була діагностована. Якщо ми говоримо про бабусь, дідусів, то за ті часи це була нормальна практика. Як тоді, пані Світлано, діяти? В який момент звертатися до вас? З якого віку? Ну, що б ви порекомендували у такому випадку? Ну, якщо перша колоноскопія при середньому ризику робиться у 45 років, то людина до цього віку, вона ж до лікаря приходить і вже може порадитися з лікарем, коли її починати робити такі дослідження. Також ми вивчаємо, які були ще захворювання у самої людини, можливо, в дитинстві були якісь пухлини. І якщо людина розуміє, що вона не може вивчити свою спадковість, тому що ну, просто родичі там незалежно від чого повмирали рано і не можуть її сказати, то тоді варто пояснити, що краще зробити її раніше, колоноскопію, ніж чекати, поки щось буде гаразд. Я вам ставила це питання протягом нашого попереднього ефіру. І ви знаєте, я зрозуміла, що, направду, не медики не розуміють, як діагностуватися попередньо на рак, як проходити оці профілактичні скринінги. Тому що знову і знову ми обговорюємо це зі знайомими. От буквально днями у мене була розмова з подругою, в якій зараз батько переживає останню стадію раку. І йому чітко не діагностовано рак. Чого? Тому що вирішили ну, поберегти людину, яка помирає, власне. І тоді виникає питання, що перевіряти у молодої людини, жінці, у жінки або чоловіку, якщо у нього родич був з недодіагностованим раком, проходити, я питала вас минулого разу прямо напряму, що МРТ всього тіла періодично робити? Як діяти? Давайте ще раз пояснимо. Ну, якщо людина звертається до сімейного лікаря, що її обстежувати, то починають із анамнезу, починають із шкідливих звичок, починають із образу життя, знаходять оці всі фактори ризику і призначають хоча б аналізи рутинні. Наприклад, якщо у людини
просто виявили анемію, і її нема ніяких 40 чи 45 років, то вона, ну, якщо відкинути всі інші причини, там, менструальний фактор у жінок, якщо вона залізодефіцитна, то це вже показання для колоноскопії, щоб виключити десь причину кровотечі із кишківника, можливо, це і є той поліп, який є причиною залізодефіцитної анемії. Тобто банальний загальний аналіз крові. Це не те, що дорого і не те, що складно. А пропустити кровотечу можна? Ну, так, щоб не помітила роками, вона ж роками, це відбувається довго, її не видно. Ви її не побачите, що вона кровотече. Це вона маленькими порціями, але дуже довго, поліп росте довго. І це може призвести до анемії навіть? Так, це призведе до залізодефіцитної анемії. Більш того, у загальному аналізі крові не обов'язково бачити низький гемоглобін. Якщо досвідчений сімейний лікар подивиться на загальний аналіз крові і, наприклад, побачить там гемоглобін на низькому рівні, а будуть маленькі по своїй формі еритроцити по розміру, то це вже буде говорити за залізодефіцит. Ну, вже латентна форма анемії, самого падіння великого гемоглобіну ще немає, але еритроцити вже малесенькі, тому що організму не вистачає кожен еритроцит забезпечити гемоглобіном. І вони маленького розміру. І якщо подивиться сімейний лікар такий показник, як MCV, це розмір еритроцита, що він маленький, то він вже подумає про залізодефіцитну анемію, вже скерує людину на дослідження. Розмір еритроцитів, визначення їх, це складний аналіз? Він це дорогий? Банальний аналіз. Це банальний, рутинний, так? Це на комп'ютері робиться, там багато показників. Якщо лікар не досвідчений, він попросту може прописати препарати заліза і нічого не відчути, не побачити більш серйозної проблеми. Ну, він має приписати препарати заліза, так як бачить залізодефіцит, але спочатку з'ясувати має причину. Має причину. Угу. Пане Павле, ми поговорили про таку вашу внутрішню історію. Давайте про зовнішню для пацієнтів. Що людину має насторожити, аби вона звернулася спочатку до вас або просто до сімейного лікаря, щоб упередити найстрашніші діагнози? На жаль, у нас немає такого якогось єдиного симптому, але є декілька моментів, на які треба звертати увагу. По-перше, саме таке основне – це зміна в роботі кишківника. Тобто, якщо ви ходили, наприклад, в туалет, у вас був один режим, скажімо так, але тепер щось змінилося, це стало рідше або частіше. Це виділення крові під час походу в туалет. Тобто, або це просто крапельки крові, або це так звана мелена, тобто чорний стул. Це вже коли все погано, я так розумію. В принципі, так. Дивіться, на початкових стадіях колоректальний рак може ніяк не проявлятися. І тому саме для цього є і профілактичні колоноскопії. Але коли вже саме, ми тому і прагнемо виявити це, коли ще симптомів немає. А коли вони є, то зазвичай це зміни в роботі кишечника, домішки крові в стулі, немотивоване схуднення. Тобто раціон не змінювався, стиль життя не змінювався, але ви почали худнути, вага почала йти. А товстіти ні, тільки зменшується вага. Так. Біль в животі. В принципі, це і залізодефіцитна анемія, як один із варіантів, який ми бачимо вже в аналізах. Угу. Це має насторожити. Сімейний лікар – це перша ланка, чи якщо вже такі серйозні симптоми, то варто звернутися до кого? До гастроентеролога з самого початку, чи ні? Щоб ви рекомендували? В принципі, як у нас працює система, то зазвичай це сімейний лікар, він вже скеровує, в принципі, якщо, то вже до військового спеціаліста. Так. Угу. Пане Костянтине, часто людей, от коли людина каже про проблеми з кишківником, вона одразу говорить про спайки. І цими спайками лікарі лякають, що це дуже складно. Це якось може співвідноситися з потенційним раком кишківника чи ні? Спайковий процес – це органічна патологія черевної порожнини. Вона призводить до порушення стулу. Зазвичай це затримки стулу. Вона призводить до виникнення болі в животі, які, в принципі, мають досить такий характерний вид.
І от коли пацієнт починає відчувати болі в животі, от якраз він повинен звернутися не відразу на колоноскопію, як це роблять, на жаль. Роблять, правда? Роблять. А процедура не дуже приємна, не з приємних? Процедура в переважній більшості центрів в Україні зараз проводиться з медикаментозною седацією, тобто пацієнт спить і нічого не відчуває. Це ми з вами обговорювали, але не скрізь. У приватних клініках так, а от у державних, я так розумію, що не часто використовується седація. Ну, вона все одно, в порівнянні, наприклад, з там 5 років тому, то зараз кількість колоноскопій з медикаментозною седацією, їх набагато більше і в державних лікарнях в тому числі. Повертаємося, не на колоноскопію звертатися, а до сімейного лікаря. Сімейний лікар починає обстежувати пацієнта, якщо він бачить, що лікування там або діагностика не призводить до очікуваного результату, тоді він починає відправляти до більш вузького спеціаліста, наприклад, до гастроентеролога. Так це працює в усьому світі. Так повинно працювати у нас. І так працює у нас. Я сподіваюся, ну, окрім тих моментів, коли люди самі собі щось прописують, якісь аналізи кудись йдуть і щось роблять, і ми постійно говоримо, не робіть так. Тим паче, якщо це не просто піти загальний аналіз крові здати, наприклад, ну, то вже Бог з ним. А коли такий серйозний процес. Пане Павле, ще один момент. Які асоційовані можуть бути захворювання, пов'язані саме з раком кишковника? Зазвичай на рак кишківника точно впливають запальні захворювання кишечника, тобто ризик людей з, наприклад, зразковим колітом, у них підвищується ризик виникнення онкології шлунку. Так, в принципі, більше нічого. Да. Добре, давайте сформулюю так. Це загальна проблема зараз людей, які живуть у стані стресу. На жаль, це або закрепи, або діареї. Це може якось посприяти чи ні? Ну, дивіться, тут треба є такі діагнози, як синдроми подразненого кишечника. Це функціональна патологія, є органічна патологія. Саме для цього треба лікарі, щоб розділити ці моменти. Тобто, в нас можуть бути закрепи або діарея, якщо у людини все чисто в кишечнику, можуть бути закрепи діарея, якщо у людини є, наприклад, колоректальний рак. То для цього виключаються деякі тривожні ознаки, наприклад, це схуднення, ця анемія і так далі. Для цього і треба там вузький спеціаліст, щоб він оцінив, на що це більше схоже, і скерував до обстеження. Тепер ще одне питання. Воно зараз буде, може, сформульовано не дуже коректно, але це з досвіду, знову ж таки, спілкування з людьми, які нібито звертаються до лікарів, але не завжди, не кожного разу. Пробіотики самі собі люди прописують, от якось не дуже комфортно, пішов, купив, і все добре, потім, там, поки ти його приймаєш, то все у тебе гаразд. І що ви рекомендуєте? Чи треба пробіотики взагалі приймати без показань? Чи можна їх самому собі обирати? Просто пішов в аптеку, там фармацевт щось порекомендував, і чи взагалі це нормальна практика? Це ж не БАД, ну, пробіотик все-таки, це препарат? Ну, дивіться, більшість пробіотиків в нашій країні зареєстровані як біологічні добавки. Да. Угу. Є деякі, які зареєстровані як лікарські засоби. По-перше, не треба взагалі собі нічого самостійно призначати, це раз. По-друге, пробіотики у нас знаходяться в умовно такій сірій зоні, тобто вони працюють десь на рівні ефекту плацебо, можуть допомогти, можуть ні, це ще... Гастроентерологи не вірять в пробіотики? Вони рекомендуються, наприклад, людям як додаткове лікування, якщо саме якийсь там пробіотик людині допомагав, можливо, це більше на підсвідомості працює там і так далі, але це ніколи не буде основним лікуванням. Так, заждіть, навіщо тоді їх прописують завжди сімейні лікарі разом з антибіотиками? Це зараз, ну, в принципі, якщо це прописується разом з антибіотиками, це для упередження антибіотико-сіронної діареї. Тобто це одне питання. Тобто пробіотики можуть приписуватися, щоб запобігти розладам стулу після прийому. А окремо просто так їх приймати не варто? Просто так, в принципі, не треба. Але і з антибіотиками бажано приймати певні види, більш доведені певні штами пробіотиків, не будь-які. Нам треба просто для того, щоб бути абсолютно здоровими, тримати нашу цю систему, так, в здоровому стані. Давайте все ж таки дамо ще найбільш загальні поради від вас, як це зробити. Ну, окрім того, що ми вже сказали про там співвідношення, наприклад, рослинної і тваринної їжі.
Дивіться, якщо ми кажемо, згадаємо ці пробіотики, вони працюють, поки ми їх приймаємо. Тобто ці бактерії ми, скажімо так, поміщаємо, коли ми перестаємо приймати ці таблетки, то ці бактерії просто виходять. Нам, що нам треба? Нам треба вирощувати свої цю мікрофлору всередині. Саме для цього рекомендується приймати цю рослинну їжу і приймати ферментовані продукти. Тобто йогурти, квашена капуста, кефіри і так далі. Якщо людина буде харчуватися і включати в свій раціон ці продукти, то ніякі пробіотики, в принципі, їй не будуть потрібні. Квашена капуста швидкого квашення. Я перепрошую, що ми відволіклися від теми, але це теж важливо і цікаво. Оту, яку продають скрізь в магазинах і на ринках, вона відрізняється від тієї, яку роблять бабуся або мама вдома. Так? Вона допомагає заселенню необхідними бактеріями. Все ж таки рекомендував би використовувати ту, в якій ви впевнені, тобто як вона була вироблена. Але я думаю, краще таке, ніж нічого взагалі. Варто зауважити, що у неї додають багато цукру, щоб вона була смачна. Так. То це, мабуть, буде дуже шкідливо, щоб потрібно з'ясовувати, чи там цукру немає. Да, до речі, скриття цукри – це дуже-дуже важливий момент. Ми постійно, коли у нас якісь дієтологічні теми в ефірах, ми наголошуємо, що в кетчупах дуже багато, наприклад, цукру. І кетчуп – не єдиний продукт, де є оці сприховані сахари. Пані Світлано, от серйозний момент саме вже з лікуванням, вже коли є діагноз. Які сьогодні сучасні підходи до лікування? Окрім оперативного, розуміємо, що якщо є пухлина, то вона видаляється. Далі, які є сучасні підходи і методи, як вони співвідносяться один з одним? Лікування раку кишківнику зараз змінилося останні роки і постійно оновлюються рекомендації. Найостанніші рекомендації це стосується імунотерапії, то чого раніше не було. Якщо ми отримали рак кишківнику, ми маємо скерувати матеріал на морфологічне дослідження і молекулярно-генетичне дослідження на такий показник, як мікросателітна стабільність або нестабільність. І пухлина, яка має мікросателітну нестабільність, це говорить про те, що пухлина чутлива до імунотерапії. Якщо ми, наприклад, виявили все ж таки уже метастатичне захворювання, тобто пацієнт звернувся до лікаря і діагностували уже четверту стадію раку, і у нього мікросателітна нестабільна пухлина, то її можна лікувати, наприклад, навіть без хіміотерапії, а лише імунотерапією як одним препаратом, так і комбінацією. Це вже міжнародні рекомендації. Імунотерапія – це що? Поясніть, будь ласка. Імунотерапія – це такі препарати, які вводяться в організм людини довенно, кожні раз на кожен 21 день, які своєю дією, можна сказати, навчають свою власну імунну систему розрізняти свій чужий. Тому що злоякісна клітина – це чужеродне якби для свого організму клітина. Вона, її не повинно бути, але в організмі якісь поломки, які не утилізують, не руйнують цю клітину. Це і через дефіцит свого власного імунітету, через те, що свій власний імунітет неправильно працює. І ось ці імунні препарати, вони навчають свій власний імунітет розпізнавати злоякісну клітину і фактично уже свій власний імунітет її видаляє із організму. А скільки, яка частка таких випадків серед усіх випадків раку кишковника? Я думаю, десь 20-25% існує на сьогоднішній день. Мабуть, так. Угу. Може, і більше. І це, скажімо так, менш складні для пацієнта в перенесенні види лікування чи ні? Так, певні види імунотерапії переносяться набагато легше, ніж хіміотерапія. Там є свої токсичні ефекти, свої побічні дії, за якими ми слідкуємо, все коригуємо.
І з ними можна справитись. І є такі пацієнти, які із великим метастатичним враженням навіть можуть вилікуватися повністю, які застосовували імунотерапію. Якщо імунотерапія неефективна, тоді ми переходимо на хіміотерапію. Якщо у пацієнта немає цієї чутливості до імунотерапії, то зараз це комбінації хіміотерапевтичних препаратів, до яких можуть додаватися таргетні препарати. Для них ми теж виконуємо спеціальні молекулярно-генетичні дослідження, які знаходять рецептори на злоякісних клітинах певні, і щоб блокувати потрібно ці рецептори. Є різні препарати, які ми можемо комбінувати з хіміотерапіями. Ну, а також впродовж лікування можуть застосовуватися етапні і оперативні втручання, і променева терапія. Тобто це комплексне лікування, до якого залучаються там, мультидисциплінарна команда. Угу. Імунотерапія більш витратна, менш витратна, ніж інші підходи? Більш, так. Вона дорога, дороговартісна так? На сьогоднішній день, але з часом стає доступніша. Коли ми починали, це було ще до війни, за декілька років, то зараз це десь на 50% вже дешевше. В час 22-го року у нас було благодійні, там компанії давали безкоштовно, люди отримали препарати. Зараз складніше. Але ну, із мого власного досвіду, все, що з'являється нове, спочатку воно мало доступне, потім стає доступніше, а потім взагалі державні є програми. Дочекаємося. Я сподіваюся, до цього моменту, коли держава зможе таке забезпечувати. Останнє питання до вас. Який відсоток пацієнтів повністю виліковуються? Це ті пацієнти, які звертаються вчасно, мабуть, ті, що навіть без симптомів і без скарг. От якщо вони звернулися на колоноскопію вчасно, виявили, інколи навіть це був не поліп, а вже рання стадія раку, їх прооперували, комусь потрібна хіміотерапія профілактична після операції, комусь не потрібна. От серед цих пацієнтів ну, на 70% можна сказати, що вони виліковуються. Якщо люди вже звертаються в четвертій стадії, там вже ці цифри набагато гірші. На жаль, поки медицина з четвертою стадією мало що може поробити, я так розумію. Це не тільки про рак кишки. Ну, я б так не сказала, тому що якщо порівнювати, коли були кінець 90-х років, початок цього століття, то у нас мало було засобів для лікування колоректального раку. Зараз ми міняємо схеми хіміотерапії, якщо пацієнт прогресує. І якщо людину не виліковують, то принаймні нам вдається стабілізувати процес, і людина з нормальною якістю життя може жити, працювати, бути зі своєю родиною, і це можуть бути роки. Тобто зараз набагато кращі результати. Я хотіла спитати, в серіалах часто кажуть людині, у тебе буде 5 років, якщо ти прооперуєшся. Медики так взагалі кажуть, у тебе буде 5 років, 3, 7. Так можливо сказати? Ну, існує якась статистика середня. Хтось комусь не повезе і буде набагато гірше, комусь повезе, буде набагато краще. А є статистика, яку ми маємо говорити, так? Так, пане Павле, треба змінювати кардинально образ життя після, ну, скажімо так, пройденого лікування і ремісії або навіть повного виліковування. Має змінитися повністю життя людини, аби вона далі була здорова? В принципі, це буде, по-перше, залежати від того лікування, яке вона отримувала. Якщо вона отримувала оперативне лікування, то там образ життя хоч не хоч він зміниться. Ну, на певний час, а потім да. Людина одужує, повертається до свого старого життя. В принципі, якщо у людини був виявлений рак кишківника, то їй, я думаю, що бажано після лікування не повертатися до такого самого життя, яке вона вела. Якщо вона вела не дуже здоровий образ життя. То, я думаю, це не непогана мотивація, щоб почати правильно харчуватися, кинути курити.
вживати більше овочів, фруктів і так далі. А пані Світлана має додати і обов'язково рухатися. Я пам'ятаю вашу пораду, тому що найперше, що може призвести до раку, ну, принаймні, є така версія, це малорухливий спосіб життя. Константине, будемо завершуватися. Я дуже-дуже хочу і прошу вас. Я знаю, що ви просто амбасадор діагностики, ви постійно закликаєте звертатися вчасно, проходити скринінги, не полишати власне здоров'я на розсуд долі. Закличте, будь ласка, наших глядачів присвятити березень діагностиці, ну, тим, кому це, направду, потрібно. А так, як це потрібно всім, то буду закликати всіх. Я вже казав, що наше з вами здоров'я і життя в наших з вами власних руках. І ми з вами повинні бути обізнані про ту чи іншу медичну проблему. От, наприклад, зараз ми з вами повинні бути обізнані про рак кишківника. І березень – це насправді такий чудовий привід для того, щоб збільшити обізнаність населення про цю проблему. Тому що ми, лікарі, ми про неї знаємо. Ті, хто не пов'язаний з медициною, вони можуть про це і не здогадуватися. Наша з вами задача розказати людям більше про цю проблему. Тому я закликаю всіх ставитись відповідально до власного здоров'я, ставитись розсудливо до своїх родичів, тому що якщо пацієнт починає хворіти раком, в тому числі кишківника, це лягає на плечі родичів. Тому для того, щоб це не допустити, будь ласка, плануйте в 45 років починати скринінгові колоноскопії, якщо це група середнього ризику. І плануєте робити це все життя, принаймні до 85 років включно, як прописано в рекомендаціях, а далі вже на розсуд пацієнта. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас. Сподіваюся, що кожен, кому потрібна ця інформація, її зараз почув, причому в такому розгорнутому фаховому форматі. Павло Андрющенко, Світлана Стороженко і Костянтин Науменко, лікарі медичного дому «Одрекс», були гостями цієї студії. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, турбуйтеся і про себе, і про своїх рідних обов'язково. І залишайтеся сьомим.